Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. У Тернополі організували мітинг «Реквієм», щоб вшанувати тих, хто ліквідовував наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Оператор дронів Олег Тимошик з Тернопільщини розповів про ситуацію на передовій. Тернополянка Вікторія Верех здобула перемогу на чемпіонаті України з плавання серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Мітинг «Реквієм» розпочався із панахиди. Після того хвилиною мовчання вшанували загиблих ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До меморіального комплексу поклали квіти та лампадки. Тернополянин Василь Мороз розповідає, розчищав рижий ліс після аварії на Чорнобильській АЕС. Саме більше радіації то взяв рижий ліс від реактора. Його ж не валили ліс і засипали піском, щоб радіація не йшла, бо його спалити неможливо, бо то ще би було типа ще один реактор, так як зірвався би. Василь Мороз пригадує, коли замерзла річка Прип'ять, їм не могли доставити їжу. Ми пили ту заражену воду 3 сутки, що мали сухпайок. При такій владі нам не могли вертольотом доставити нічого. Один із тих, хто ліквідовував наслідки аварії, Іван Гаврилюк. Зараз чоловік – військовослужбовець 105-ї окремої бригади. При під'їзді до самої станції десь приблизно 12-15 кілометрів відчувався такий солодковато-металічний привкус. Ну, це дуже здивувало якось, що це таке. А це якраз, напевно, що фонила сама станція. Після самої станції я хворів, досить сильно хворів. Дуже сильне було на вестибулярний апарат, якщо чесно. Таке було положення, розумієте, ніби земля уходила з-під ніг, я мусив зупинитися, постояти трішки, щоб організм став якось свою норму. За словами голови обласної організації «Союз-Чорнобиль-Україна» Олександра Деркача, на Тернопільщині є 1939 ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і майже 34 тисячі осіб, які мають статус постраждалих від Чорнобильської катастрофи. День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції проводять 14 грудня з 2006 року. Того дня завершили будівництво саркофага над 4-м енергоблоком станції. Вибух на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, що біля Прип'яті, стався 26 квітня 1986 року. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Дружина ветерана російсько-української війни Діана Віль разом із сином Олександром та донькою Софією робить ангелів. Жінка каже, приїхала до Тернополя зі села Стара Бикуля. Наш татко був 7 місяців на сході. Він отримав поранення і він пробув в лікарні. Він пробув довго в лікарні. Його звільнили по стану здоров'я. І зараз він вдома, але стан його не такий, як колись. В даний момент, в даний час дітям цього потрібно. Вони враження мають колосальні. Вони, можна сказати, ніде так не бували. Бо зараз немає ні можливості, ні бажання. Під час заходу в обласному театрі для дітей проводили майстер-класи. 11-річний Матвій Валькірний приїхав зі села Новосілка. Хлопчик каже, малює герб у пам'ять про свого тата Василя, який загинув минулого року на Бахмутському напрямку. Мій тато був на війні, служив, але перед тим, як бути на війні, він приходив з роботи і дарував мені подарки. Забагато горя, але хочеться більше радості. Ілона Мороз-Гусятина. Каже, її батько Іван Мороз загинув 12 січня цього року. Я горджуся своїм татом, бо він все зробив, віддав своє життя заради нас, щоб ми могли спокійно жити. Мені сподобалось, що не забувають, що в нас втрата. Для дітей військовослужбовців грали не професійні актори, а працівники місцевої агропромислової компанії. Роль Попелюшки зіграла Наталія Ратенська. зараз такий час, що вони не можуть бути разом усією сім'єю. І тому, мабуть, сьогодні хотілося дуже сильно зробити їм цю казку. Спочатку їх повеселити, щоб вони отримали якісь позитивні емоції, щоб вони пораділи, щоб вони відчули, що за всіма повітряними тривогами і якимись тривожними новинами є багато і радості. У театрі зібрали майже 500 дітей з усієї області, каже директорка обласного центру соціальних служб Тетяна Дуда. Сьогоднішній захід організований для діток, батьки яких стримували агресію Російської Федерації проти України. Це дітки зі всієї області, зі всіх 55 громад. Ми вирішили цим дітям хоча б бодай сьогодні продовжити свято Миколая, щоб на їхніх устах була посмішка, щоб вони поринули в казку. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Олег Тимошик пригадує свій перший бій, у якому втратив багатьох побратимів. Тоді у складі кулеметного взводу тримали оборону села Давидів Брід на Херсонщині. Нас обстрілювали із мінометів, з танків, фактично, самолітів. В общем, все, що літає, з мін, все до нас прилітало. І ми вже там понесли перші втрати, загинув наш командир, були багато хлопців поранених, трусотих. Через втрати змушені були відійти із займаних позицій, розповідає боєць. Разом з тими, кому вдалося вижити після оборони Давидового Броду, потрапив на Донеччину. Тут сформували підрозділ безпілотних літальних апаратів. Ми почали дуже сильно працювати по ворогу, почали палити танки, почали бетери палити, окопи палити. Їх дронами можна що хоч зробити. Спинити будь-яку атаку, очистити окоп, танки спинити можна, винищити, ну, любе, кулеметне гніздо. Зараз для виконання завдань на фронті дронів не вистачає, каже Олег Тимошик. Нам треба ставити, ну, чи лінії запускати, і то багато ліній, бо на волонтерські волонтери не витягують то все. Треба, щоб держави не були замовлення. Життя любого військового службовця дорожче, чим ті гроші, чим то все. І потрібно масово то все купляти, бо військовий може скоро закінчитися, міняти не буде кому. Як зараз роблять бруківки 100-200 мільйонів, та бруківка нікому то, ну, не потрібна, а дрони дуже зараз фактично потрібні. Найважче на фронті – це не мати підтримки від українців, які живуть на прифронтових територіях, каже Олег. Там, де ми працювали, приходить бабця років 70, каже, що ви тут робите, що ви тут забули фактично, то все. Каже, а що ми тут робимо? Ні-ні, ви десь їдьте туди, ви тут нас не чіпайте, нам тут добре, ми своїх чекаємо. Телефонами фотографірує нас, що ми робимо, що до чого, і можуть передавати. За годину-дві прилетіла ракета, і тих хлопців всіх накрило. Відволіктися від думок про війну йому допомагає спілкування з рідними, розповідає чоловік. Його сім'я живе у Підволочиську. Сьогодні він приїхав до Тернополя, щоб зустрітися з рідним братом Михайлом та погуляти містом. Тихо, спокійно, зовсім, як кажуть, добре на душі, що немає ні звуків, взривів, ні прильотів. Я був в відпустці 2 рази за 2 роки. Коли приїжджаю на Тернопільщину, відчуваю, як кажуть, все своє рідне. Родичі, брати, кажуть, сама обстановка. Заради того спокою варто, кажуть, там і воювати. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Юнацький корпус поліції «Збаразькі кадети» створили на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою. До організації долучилися 10 студентів. Вони отримали шеврони. Серед них другокурсниця Тетяна Сергієва. Я хочу пов'язати майбутнє життя з поліцією і піти по слідам справедливості в нашій країні. Ініціювали проєкт працівники Збаразького відділення поліції, каже інспекторка ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції Ірина Щирба. Вона розповіла про його мету. Вивчення роботи поліцейського, залучення до превентивної діяльності, залучення до патрулювання, а також охорони громадського порядку. Все це робиться для того, щоб по закінченню діти виявили бажання поступати у вищі юридичні заклади системи МВС. Збаразькі кадети вивчатимуть законодавство, домедичну та тактичну підготовку. Потім вони зможуть продовжити навчання у вишах МВС та вступити до лав поліції. Збаразькі кадети – це 4-й юнацький корпус поліції, який створили в Тернопільській області, каже Ірина Щирба. У Тернополі підготували прем'єру вистави під назвою «Вертеп». Це зробили учасники трупи «Тимчасовий театр 2.0» громадської організації «Інститут міської культури». Про це повідомила голова цієї організації Марічка Юрчак. За її словами, це вистава «Іронія над сучасною цивілізацією». Алгоритми, соцмережі, штучний інтелект, захоплення кав'ярнями, звички хіпстерів, наше комфортне, стабільне життя, в якому ми десь все одно губимо себе. Під час створення вистави використовували штучний інтелект, каже режисер Ігор Кусяк. У мене ідея виникла така, послухати, що штучний інтелект взагалі думає про ту ситуацію, яка складається не тільки в нашій країні, а взагалі, що відбувається в світі. І я присвятив, скажу, не один вечір спілкування з штучним інтелектом, задаючи алгоритми, і він склав непоганий текст, сценарій, таку зробив рефлексію, і він став частиною вистави. Як розповіла Марічка Юрчак, у виставі беруть участь 20 людей. Це переселенці з різних міст і тернополяни. До виходу на сцену готується Ігор Каспер. Я приїхав з Запорізької області до Тернополя і побачив тимчасовий театр в рекламі, в інстаграмі, доєднався. І ось я вже другий раз тут. Чорний капелюх, чорна маска, яка трохи відрізняється від всіх інших білих, чорний піджак. Я думаю, це є в першу чергу символ, канон того технологічного прогресу, в якому ми можемо з вами загубитися. Я думаю, що ми із Ксенією, яка поруч на початку, я думаю, ми є тими персонажами, які повністю загубили себе і яких уже ніхто більше може не знайти. Світлана Ісаєва приїхала до Тернополя з Херсона. Вона виконує роль організаторки мітингу. Я очолюю мітинг. Я мітингарка. Прям очолюю його з запалом, з енергією, з... Колись було на мітингу, от та сама енергія повинна в мене бути. Головний меседж цієї всієї сцени з мітингом – показати те, що ми трошки сильно залежні від наших телефонів. Ми постійно в них. В нашому телефоні все. І ми постійно забуваємо про наших найближчих. Як розповіла Марічка Юрчак, вистава «Вертеп» поєднує живу музику, співи, стендапи та монологи. Показ вистави безкоштовний. Слухається! Чуєте? Вона рухається! Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. 6 днів на тиждень Вікторія Верех тренується у першій спортивній школі Тернополя. У спортзалі розпочинається перша частина тренування. Кожне тренування ми починаємо зі спортзалу, виконуємо різноманітні вправи, щоб добре розігрітися перед водою. Після спортзалу Вікторія тренується в басейні. Зараз пливемо 200 метрів, руки вільним стилем. Ногами не працюємо, гарно тягнемося руками і сильний, потужний грибочок. Всі повороти робимо правильно. Перші. Тренер спортсменки Юрій Редьква каже, Вікторія вперше взяла участь у чемпіонаті України серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Вона виборола перше місце на 50 метрів брасом і на 100 метрів брасом. Золоті нагороди. А до того вона завжди виступала на рівні зі всіма спортсменами. Наша наступна мета – це взяти участь у наступному чемпіонаті України і виконати норматив майстра спорту. Одна з дисциплін, в якій перемогла Вікторія на змаганнях у Дніпрі – спосіб брас. Щоб стати кандидатом у майстри спорту, Вікторії потрібно подолати дистанцію 50 метрів брасом за 40 секунд, каже Юрій Редьква, поки дівчина долає її за 41 секунду. Вікторія Верех каже, почала займатися плаванням із 8 років. Від народження у Вікторії одна нога коротша на 4 сантиметри. Тато нас почав возити в позову, щоб ми вчилися плавати. І там був такий тренер – Ярослав Адамович, що він нас навчив плавати, ми вже почали добре плавати. Він сказав, що нам, ми показували добрі результати, він сказав, що нам потрібно якусь спортивну школу. І вони вирішили віддати нас в Тернопіль. Вікторія Верех каже, захоплюється силою дітей з інвалідністю, які разом з нею брали участь у змаганнях. Там були діти такі, як я, були без зору, була одна дівчинка без ноги, одна без руки. Мене вразили ці діти тим, що в них є велика сила волі. Вони не здаються, вони йдуть до своєї мети і вони не зважають на свої вади. В подальшому житті я планую стати професіональною спортсменкою, приймати участь в Паралімпійських іграх. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.